На стадіоні Чорноморець у День Незалежності України визначили першого володаря Кубка захисників України. Це турнір, у якому беруть участь виключно учасники АТО ООС. Самі змагання відбувалися під егідою Федерації футболу учасників АТО та Всеукраїнської організації «Українці разом». Як не дивно, державної підтримки у такої похвальної ініціативи, яка в першу чергу спрямована на психологічну реабілітацію воїнів, немає. Різні футбольні турніри серед захисників України проводяться вже 7-й рік. Однак саме цей трофей, аналог футбольного Кубка України, розіграли вперше. У турнірі стартувало 64 команди, які спочатку були поділені за зональним принципом. Розігрували кубок за олімпійською системою. Програв, вилетів. У півфіналах, які відбулися 22 серпня на тренувальній базі Чорноморця на Архітекторській, спочатку Маріуполь обіграв Волинь із рахунком 5-0, а потім військові зі Слов'янська обіграли фаворита змагань Калинівський Ягуар 4-1. У вирішальному поєдинку, який вже прийняла головна арена Одеси, Слов'янськ був сильнішим за Маріуполь 2-0 і став першим володарем Кубка захисників України.